Ми продовжуємо програму Prime Analytica. Я Руслан Коцаба, і в цій годині зі мною студії політолог Олег Лісний та політичний експерт Олександр Мосієнко. Доброго вечора. І найближчим часом ми говоримо про таке. Накладено арешт на гроші оточення Януковича. Кишенькові ЗМІ представлено законопроект про дезінформацію. МОЗ оприлюднив перелік медичних послуг, які можна отримати безкоштовно. Президент дав 2 тижні правоохоронцям, аби ті встановили причетних до запису розмов прем'єр-міністра та інших посадовців. Завдання Володимир Зеленський озвучив на зустрічі з керівниками СБУ, Офісу Генерального прокурора, МВС та інших силових структур. Президент хоче знати, хто саме був присутній на переговорах і причини, за яких вони відбувалися. Також він вимагає вжити заходів, аби унеможливити подібні інциденти в майбутньому і технічно забезпечити захист інформації. Адже це питання національної безпеки, зауважив Зеленський. Власне, ми би могли з цього почати, зважаючи на те, що зараз, власне, відбувається зустріч між президентом Зеленським і Гончаруком, і ми ще не маємо аудіозапису, про що вони там говорять. Ну, можливо, вже, якщо вони вже прослушку зараз просканували, і там не буде прослушки, буде тоді так, як у Росії, що для нас буде експромтом. Але ваша точка зору, чи можна в наш час технічного прогресу унеможливити прослуховування, як то зараз у звичній поліцейській державі, всіх і вся? Дивіться, по-перше, що якщо ти йдеш в публічну політику, то ти повинен розуміти, що ти знаходишся під прицілом. Ну, слава Богу, медіа, конкурентів і так далі, і так далі. Тому кожен політик повинен думати, що він говорить і де говорить. Але ми бачимо, що на нинішній момент, от, наприклад, я вам два моменти наведу. От майже в різницю в 2 дні відбулися 2 таких події цікавих. Почув викид очергових плівок, вже не Мельниченка, вже когось іншого, будемо називати його там міфічний Джокер, який знов нам повідав про те, що говорить всередині. Це що? Інформаційна атака чи просто злив для чогось, так? В цей же ж момент відбувається те саме. От глава ДПС їде у Львів розбиратися з корупціонерами в своїх рядах. І багато медіа показує про те, що в нього в офісі йдуть обшуки. Потім їм мало стає. Вони кажуть, що вже в нього його обшукують і вже й будинок обшукують. Уявляйте собі на секундочку, а цього всього нема. І це 2 приклади інформаційних атак проти конкретних людей відбувається. І кожен із високопосадовців повинен розуміти, що на ці атаки треба реагувати адекватно. І ми подивилися, що, наприклад, той же Верланов просто продовжував свою роботу, а прем'єр хотів зробити так, як колись робив генпрокурор колишній. От взяти і сказати, що я от вам заяву пишу, все одно кому, президенту чи кому. Навіть процедуру, я, ну, скажімо так, я її знаю, але я вибачаюсь перед тим, хто дійсно для мене є авторитетом. Не Верховна Рада, яку обирав народ, а президент, якого теж обирало дуже багато людей. І от дивіться, які в нас реакції зараз будуть у суспільстві на це. Всі подивилися, це була дія, як раніше робили наші політики, молоді, не дуже молоді. Вони приходили в Верховну Раду, писали там заяву, зніміть мене, голосуйте. Прямо зараз голосуйте, знімайте мене. Верховна Рада не готова до таких процесів, не голосує. Ну, я кажу, як Луценко це робив. Ну, якщо не проголосували, вибачте, значить, все, що до цього було, це все мрії Джокера, до побачення. Нинішні політики молоді такого не роблять. Вони зробили, як здебільшого мої колеги дивляться на це і кажуть, це вибачення. Вибачення перед президентом. Тобто не дотримана процедура, так як це має бути, тому що, ну, він прикрасив. Я думаю, свідомо не дотримав, тому що він знає про статтю 15 закону про Кабмін. Ну, я думаю, що він, ну, 100% знає. І він знає, що Верховна Рада йде на канікули. І останній день пленарний. Так. І за оті канікули відбудеться ще скільки всяких скандалів і всього, що ми про це забудемо. Або, можливо, я помиляюся, і от під час цієї розмови, яка зараз відбувається, станеться те, що, наприклад, ну, ми не очікуємо. Дякую. Я вчора був просто у нас тут в студії пан Степан Гавриш. І, власне, я запитався колишнього заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони, це був 2008 по 2011 рік. От як ви могли тоді працювати, коли кожна розмова могла трактуватися як корупція? Він каже, ми просто знали, що говорити, і, в принципі, ми знали, що слухають всіх і вся.
Власне, в цю епоху діджиталізації, а за тих 10 років, які ще коли був Гавриш зараз, зараз ви знаєте, мікрофон може бути як в вигляді маленького павучка десь на лампочці, так? І відеокамери, то все. Яким чином змусити політиків говорити відповідальні речі, або хоча б в деяких випадках відповідально мовчати? Ну, коли був Степан Богданович, вони ще гуляти любили, в ліс виїжджали кудись, в парки. Ну, сауни, ну, вулиці, так було. Ні, вулиці так, це ж найкраще, це так. Порада, мабуть, що найменше є ймовірність того, що буде записана розмова. Тепер відеокамери. Ну, відеокамери, так. Це загалом ситуація, яка вона ж насправді парадоксальна, тому що швидше за все ті силовики, які присутні на нараді в президента, хтось із них і записував. Ну, очевидно, не персонально, а очевидно давав негласні доручення, мабуть, і хтось ставив обладнання. А якщо так, хтось один з учасників розмови, чи Рожкова, чи, скажімо, чи... Та ні, ну їм це навіщо? Це ж клуб по інтересах. Це сидить клуб по інтересах, для чого їм когось вони підставлять, підуть всі, розумієте? Ну, хтось піде перший, підуть за ним всі. Оці діячі, які сиділи, на, сиділи під час цієї розмови. Тому, скоріш за все, апаратура професійна, вона встановлена професійними людьми, які є знавцями своєї справи. Вочевидь, хтось або з діючих, або колишніх правоохоронців, або правоохоронців під прикриттям, чи спецслужб, ну, тобто люди професійні. Ну, зараз багато хто говорить, що все ж таки це з відомства Авакова, який таким чином хотів би себе підстрахувати. Ну, я не думаю, що хтось це напряму буде ставити з відомства Авакова. Навіть якщо він там причетний, то це можуть бути люди, які через інші структури, ну, ніхто ж себе не буде, вибачте, так, таким чином підставляти. А саботаж з боку Баканова, наприклад? Я не думаю, що ну, пан собі, Баканов спроможний на такі... Уявіть собі, вперше після Нового року, да. Перше після Нового року Зеленський провів нараду уже з участю Баканова, генпрокурора, цього, Іван, одним словом, всіх силовиків, чого він не міг зробити тоді ще, коли дійсно була форс-мажорна обставина, це був збитий український Боїнг. А зараз по такій, ну, я вважаю, ну, такий, я не маю права вважати, бо я ведучий, а це дурниця порівняно з тим. Ну, ні, це не дурниця. Ну, як, що... дослідити, хіба ні. Реально дослідити, хто зараз то записував? Запросто. Поставте завдання, воно буде виконано, ну, буквально, я думаю, що, ну, години-дві часу, і можна це встановити. Питання в тому, що... Ну, два тижні це дуже багато навіть. Питання в тому, що... Страшно за державні інституції, пересторога є, тому що можна встановити записуючий пристрій і записувати будь-які наради, фактично, робочі, очільників держави. І в цьому є проблема. І я хочу нагадати, що на прем'єр-міністра поширюються гарантії закону України про державну охорону. Значить, прем'єр-міністр перебуває під охороною, охорона передбачає в тому числі і перевірку приміщень, тобто де він перебуває. ДСО все. Ні, не ДСО, це УДО, це управління державної охорони. Це їхнє завдання в тому числі перевіряти. І дотична, звичайно, Служби безпеки, яка менш до цього дотична, але в окремих випадках представники Служби безпеки залучаються теж до, залучаються до охорони або до певних дій, там, пов'язаних з охороною. Оце є проблема. Державні інституції, коли ми можемо, допускаємо, що можна записати, викласти потім в інтернет. Я прекрасно розумію, але не все має бути публічно. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок, хоч ви дійсно, ми можемо так дійти і до рибок Холодницьку. Пам'ятаєте акваріум? У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Добрий вечір, Івано-Франківськ. Будь ласка. Я хочу задати таке питання. От ми розбираємо такі ті всі, всякі ті розборки їхні. То що, п'ятий квартал прийшов у Верховну Раду і в державу, п'ятий квартал. Я думаю, що вже треба, напевно, самому Зеленському подавати відставку і не цього, і не дурити той народ. Бо це не слуги народу, а то слуги над народом прийшли. Все розпродають, все розкрадають, все того. Дякую, дякую вам. Ну, це ще не запитання, а як пропозиція, репліка. Пане Олеже, ну, реально воно провокує ненависть простих людей. От мій земляк з Івано-Франківщини подзвонив, і у світлі того, що Зеленський в політтехнологічному фільмі «Слуга народу», пам'ятаєте, він казав, оце ж буцімто його знімали скритою камерою, власне, коли він ще в якості вчителя Голобородька, сказав, що от та влада, а якби я прийшов, я би зробив те і те. От чому точка сидіння приділяє точку зрення? Тому що є логіка актора, а є логіка політика.
І це зовсім, ну, не то, що вони можуть тільки схожі бути фізично. Ну, в багатьох країнах зараз Європи колишні актори, коміки, рок-музиканти, вони очолили... Ну, ми ж повинні розуміти, що політик такого гатунку, як президент, це не... Ну, в нас є така ілюзія, що це цар-батюшка, що от він, у нього от в одному полушарі знаходиться там військовий, чи тут ще якийсь економічний, він сидить, приймає, а от тим людям, які челяді бігає, він тобто каже, зроби це. Тобто, в чергу, має бути команда. Перше професіоналізм, а потім мораль? Чи... Ні, повинна бути команда, до політики треба готуватися. І політик, на мою думку, я розумію, що вона зараз дуже непопулярна, повинен бути, це повинна професія бути. Зрозуміло, що, як казав наш Владимир Ілліч, давно усопший, що і кухарка може государством управляти, так кухарки вже доуправлялися. І зараз є запит, я думаю, що зараз формується запит у суспільства на людей, які будуть відповідальні. Розумієте, коли виходить дуже класно у наших політиків збивати конкурентів. Тобто там же ж ти, як кажуть російською, не созідаєш. Ти ж просто валиш. І коли валиш, от декілька таких у нас кол було валіть, і ми зробили так, що і українець і так не дуже владу любить. А тепер у нас фактично немає, тільки армія і церква залишилась фактично, да, і волонтери, можливо. І то вже там вже є нюанси. Яким люди довіряють? А владу ми любимо тільки тоді, коли обираємо, тому що ми обираємо, ну, оці будуть, ми дуже сподіваємося, що вони будуть кращі. Глибоко зачаровуюся, а потім або, глибоко зачаровуюся. Виженуть того, хто мені дуже не подобається. І розумієте, коли ти ставиш завдання політику, якого обираєш, бути іншим і вигнати того, то тоді, коли він стає і сідає в крісло, він вже міняється, все-все-все, він це вже, ага, от скільки тут цього є, то тоді не треба до нього вимог ставити, щоб він був якимсь класним. Тому що ми на початку, ще на березі, ставимо їм питання просто бути іншим. Він просто інший. І, а не, ми не ставили, щоб він був ефективний, щоб він був краще в усіх, ну, конкретні компоненти були. Ми їх не просили, ми отримали те, що хочемо. Ну, і тепер я можемо... би з вами тут погодився. Єдине, що я теж, мені така була пані Соколова, вона в нас викладала історію Компартії ВКПБ. Власне, вона на першому курсі нам, власне, ми ту фразу розбирали. Там фраза, я не є фанатом Володимира Ілліча Леніна, але він казав, що треба навчити навіть кухарку управляти державою. Гаразд. Ну, у нас така сама ситуація, в чому. Ну, але з іншого боку, погодьтеся, наприклад, той самий колишній весільний фотограф Парасюк, і той самий весільний фотограф, я забув прізвище, але він виграв Богуслаєва, ну, вже в «Слуги народу», вони трошки різні все ж таки за рівень інтелекту. Хоч будь-то не можна робити дискримінацію за посадою. У нас так сталося, що соціальні ліфти аж гудуть, вони вже перетворилися на катапульти. Ну, повинна бути професія. Все-таки наголошую, що фотограф класний, це дуже класно. Не кожен може стати, ну, класним фотографом. Ну, як професія, політика, коли це політичні партії, це і забаганки олігархів. Ну, дивіться, а чому в Британії виходить, що людей це професія? Ні, ми не говоримо за цивілізовані країни, ми говоримо даність України в тому, що в нас немає справжніх політичних партій. Це забаганки олігархів. Та в нас понад 200 партій. Подивіться реєстр. Куди ж нам ще? Я коли чую, ви знаєте, я коли чую про партії, давайте, у нас модно, постійно створюють. У нас понад 200 партій, але я погоджуюсь з тому, що ідеологічних, як якихось, от нам достатньо 10 партій. От достатньо, щоб було в Україні 10 партій. Значить, права. Право консервативна, ліва, соціал-демократична, зелені. Це теж зараз тренд на екологію популярний в світі. А ще, можливо, ліберальна, так, яка там. Та навіть 5. В принципі, цього достатньо. Це було б нормально, якби у нас... От... Але ж у нас під кожен створюється проєкт. Це не партійний, це навіть не партії. От подивіться, що зараз, наприклад, з партією... Блок Петра Порошенка, «Солідарність». Стали європейська «Солідарність». Більшість тих активістів були партії Віктора Януковича. Наша Україна. А ще перед тим були в нашій Україні. А де партія регіонів? А де? Так само буде з «Слугою народу». Через 5 років ми будемо питати, а де ця партія? А хто її люди? Ну, і зараз по регіонах практично немає, тому що немає як таких. Вони невідомо, як підуть на вибори територіальних громад. Тобто, ну, ні, ну, є, я можу виділити тут, щоб навіть без реклами, але все-таки є от буквально дві партії, які більш-менш тримаються, мають якісь активи на місцях, це «Батьківщина» і «Свобода». Оце дві партії в Україні, які більш-менш, так чи інакше, вони щось, ну, якісь там є активісти в них на місцях, осередки мають, беруть участь, а решта це ж, ну... я би сказав, там на рахунок ідеології, то, напевно, все ж таки більше «Свобода», а на рахунок дійсно організаційних моментів тут «Батьківщина» перемагає. Гаразд, ми йдемо далі.
Суд наклав арешт на майже 250 мільйонів гривень оточення екс-президента Віктора Януковича. Гроші зберігалися у Міжнародному інвестиційному банку, основним власником якого є інший український екс-президент Петро Порошенко. За повідомленням прес-служби Офісу Генпрокурора, гроші заарештовані в кримінальній справі щодо відмивання доходів оточення Януковича. Окрім цього, розглядається питання законності перебування коштів на рахунках Міжнародного інвестиційного банку. Власне, то, що ми з вами говорили, що так само, от, як ми не можемо вияснити, хто чиї гроші вкрав, так само виясняється, що от ми говорили про партії, що це як забаганки олігархів, і активісти партії, вони переходять до та партії, яка в даний момент біля грошей і біля, так би мовити, бюджетного корита. От як ви прокоментуєте, це ж цинізм вищої марки. Коли людина, яка піарилась на тому, що себе трактували як проект «Анти-Янукович», виявляється, його кошти, не його коштами орудувало. Тут мені важко коментувати, тому що я тільки сьогодні перший раз про це почув. Дійсно, захищати нікого не буду, але мене в цій ситуації радує те, що, як кажуть, скільки вірьовочки не віться, але дуже сподіваюся, що це повернеться все-таки народу. В кого вкрали, тому і повернеться. Дуже сподіваюся в цей момент, що не з'явиться ще хтось інший, хто ці гроші перекладе у свій банк. Якщо так дуже коротко, тому що я глибоко цю тему не знаю, на жаль. Дякую, ваша думка. Ну так, я погоджуюсь, індикатором має бути кошти повернені в бюджет, вже в бюджеті. Ми повинні побачити, кошти повернулися і куди вони далі підуть. Тому що ми чуємо про арешти, ну арешт арештом, а подальша доля кримінального провадження, а якщо воно закінчиться нічим? Арешт треба буде знімати. Після арешту мали би забрати і перерахувати в бюджет. Ну, за логікою. Але як у нас часто буває, ми ж прекрасно це розуміємо. Тому нехай, звичайно, розслідують. У нас дуже багато проваджень, в тому числі проти оточення Януковича. На превеликий жаль, багато з них, як на мій суб'єктивний погляд, розслідувалися не в достатній мірі. І в цьому також є певна, вочевидь, провина тодішнього начальника відповідного управління, пана Горбатюка, який все-таки, мені здається, по економічному блоку ми побачили оточення Януковича. Він розслідування, ну, фактично, в силу різних причин, мені невідомих, але він провалював. Подивіться, з яким розказували, що, значить, зараз ми всіх фігурантів заарештуємо, вони всі отримують вироки, кошти всі, значить, конфіскуємо. Подивіться, всі ці фігуранти, хто там був по справах Курченка, інші, хто повертався в Україну, там пані Лукаш, інші, це всі провадження, які велися цим управлінням, департаментом, і ми побачили, що на превеликий жаль. Але з іншого боку були і певні успіхи. У нас в тій же Генеральній прокуратурі був заступник генпрокурора Єнін, який займався із країн Балтійських, повернення з Латвії, там оцих коштів, які були Януковича. Щось робив Луценко. Ну, тобто, певні успіхи були, але в будь-якому випадку, ну, давайте подивимося, вже йде шостий рік розслідувань. І ми ще на стадії досудового слідства по деяким провадженням ще шукаємо ці кошти. То скільки ще треба буде часу, щоб їх... А кошти, виявляються, де були, якщо вірити слідству? У банку Порошенка. Отут, в Міжнародному інвестиційному, навіть неважливо, чий він. Він тут, в Україні, я маю на увазі, він не десь. Ну, він не в Швейцарії, не в Латвії. Зараз, але я зараз ведучий, я зараз не є гостем студії, тому я би міг подискутувати на рахунок отих 15 мільярдів Януковича, конфіскованих. Але, пане Олеже, вам запитання. От тому ракурсі, чи не здається вам, що влада своєї, скажімо так, політичної заангажованістю оцих всіх справ, які потім виявилися бездоказовими, власне, і допомогла пропіаритися фігурантам, тобто обвинувачуваним і підозрюваним по цих справах? Я маю на увазі навіть, скажімо так, блискучий піар пана Януковича на судилищі, буцімто проти нього. Ну, я б не сказав, що це судилище, давайте будемо об'єктивні. Ну, реально він єдиний, хто відпіариться, тому що, по суті, ну, в свідомості громадян виявилося, що Янукович, як білий ягнятко, невинне. Ні, дивіться, ну, судилище – це те, що відбувається і, ну, епатажно, і бездоказово. Ну, стосовно проти мене, це було, наприклад, судилище, бо тому що мене там… Ви можете так, ну, от бачите, ви вже відчуваєте різницю між судилищем і це. Суд, наприклад. Дивіться, а чим відрізняється влада від влади, які міняються? Влада від опозиції чи влада? Ні, от дивіться, пропіарили, скажімо, Януковича. Зараз піарить Порошенка. Ну, точно так же ж піарять.
Нас відкривали справи, вже й труби нема, труба вже, труба страждає знову від Порошенка, що це Порошенко, на нього завів справу. Ну, бачите, оце вже... А, до речі, про Укроборонпром не говорять. Вже забули, а де Свинарчуки, аго, ніде нема, вже забули. На заборах написано, там ще забор вимагають паркани, а людям уже не треба, вони ж їздять, навіть фотографуються з деякими рядом. Я про що кажу, що влада, яка приходить, вона починає... Ну, я б не сказав би, що по граблям бігати, тому що якщо по граблям, то це боляче. І повинні були б отримувати маленькі досить. Грабельки, але посередині дороги. Ні, а вони використовують ті самі схеми, що давайте, от ми так, гух, ми зараз посадимо Порошенка, да? Гух, того посадимо. А потім приходить час, рік, два, три, п'ять, шість. І знову влада міняється, ганятиметься, та побудемо закінчитися. Ви нагадали, власне, по моїй справі. Я мушу сказати, що в мене вівторок було судозасідання в Коломийському міськрайонному суді. Я вам скажу, що підлеглі Рябошапки нічим не відрізняються від підлеглих пана Луценка. Вони відновили, вже по третьому кругу буде передатися моя справа. І знов прокуратуру виставили для того, щоб затягнути процес, знов тих 58 свідків в сторони обвинувачення, які, по суті, ну, я не знаю, як вони зараз їх навіть зберуть по моїй справі. Гаразд. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Добрий вечір. Будь ласка. Я Володимир з Черкаської області. Алло, мене чути? Чути, так, будь ласка, ваше питання. У мене таке питання. Ви всі пам'ятаєте, що коли представляли бюджет, прем'єр Гончарук вийшов і сказав, що пенсіонерам старшим 80 років буде доплата 670 гривень. Пам'ятаєте? Було таке. Президент на ток-шоу на 1+1 сказав, ток-шоу «Право на владу», вийшов і сказав, що пенсіонерам старшим 80 років буде доплата від 400 до 1100 гривень. Було таке? Ну, ви знаєте, і було навіть таке, що 4000 євро мав кожний лікар отримувати, чи вчителька? Ні, вчителям. Ну таке, то була... Ви знаєте, то ж була ця нарада, то зняли там, а це в ефір вийшла людина і сказала, люди сказали, що буде так, чекайте. Цього немає, розумієте? Ніхто нічого не отримав. Я декільком своїм родичам зателефонував, не отримали ні 400, ні 1100, ні 670. Дякую. Справа тім, що у нас програма 16+. І тому ми всі прекрасно розуміємо, що найбільше брешуть політики перед виборами, мисливці після полювання і генерали після війни. Ну так, почекайте, а звідки взяти ці доплати, якщо дірка в бюджеті і дірка в пенсійному фонді? І про це говорили і перед виборами, і після виборів. І звідкись, ні звідки, тут у нас що? У нас що, економічний зріст, як нам обіцяють, от уже до 40% протягом 5 років? Ну, МВФ, який захищає зараз Гончарука, каже, що небувалі макроекономічні показники. Справа в тому, що не МВФ вже ж обіцяв підвищення пенсії. От в чому питання. А обіцяли інші люди, за яких голосують українці. А відбуватися буде імідж Зеленського, до речі, відбуватися не? Звичайно. А ви думаєте, що він задумувався? От йому сказали, йому ж дали бумажку, сказали, от ми можемо підвищити. А він задумувався про те, звідки ці гроші взяти? Одне питання, от ми так вже відверто. Скажіть, ну от ми розуміємо проколи, то все, ми тут кожен день обговорюємо, ви по інших студіях ходите. Скажіть, будь ласка, а чому, поясніть туди парадокс, чому рейтинг президента не падає? Ну, він не падає в тому сенсі, що хотілося би, так? Ну, ми говоримо зараз про те, що от для мене падає... Нема такого валу, як було в Ющенка свого часу, Порошенка, Янукович. Що всі падінням вважають, що от сьогодні там 70, завтра 20. О, тоді так. Ну так воно звично відбувалося. А зараз ситуація розвивається в тому, що, знаєте, я трошки психологію вчив, є такий нюанс, коли ти помилився в групі людей, і ти бачиш, що помилився. Але перед цим ти так казав, що все буде правильно, і от будуть доплати, і все, і там буде літо більше на 3 місяці і так далі. І тоді, коли ти потрапляєш в цю логічну пастку, ти ще певний час... Соромишся зізнатися в самому ділості. Ти йдеш по інерції. Ти просто лоханувся, да, а не можеш для себе. Але лоханулося дуже багато людей. Я по всіх партіях кажу, тому що всі наговорили досить багато.
то треба бути об'єктивним. Це ж вибори, це брехня була. Так, але ж дивіться, от в мене до виборців ще тоді було питання, коли, ну, от ми дорослі люди, ми повинні вірити не в казки. Є там, ну, до 16 і старше, ну, була передача, так. Ми повинні бути старше і думати як дорослі. А у нас вийшло, я тоді ще так вивів для себе поняття, виборці – діти. А політики – підлітки. Вони хорохоряться, а ми віримо. Ну, не ми, це там певний відсоток людей. І тоді казалося, що давайте, от коли вам кажуть, що буде на 600 гривень там пенсія у вас більше, то задайтесь одним простим запитанням. А де вони його візьмуть, якщо зараз нема таких можливостей? Ні, він прийде, він принесе. Це не тільки про Зеленського, про кожного. Вони якось зроблять. Розумієте, про що? Щоб, коли ми, як діти, реагуємо на виборах, то чому ми зараз плачемо так само, як діти, а чого нам не дали? Єдине зауваження, що в мене мій тюремний, там вони в тюрмі називають не священники, капелани, він, коли я там сповідався, він мені зауваження дав, і я бачу, по життю воно справджується, він казав: Руслане, немає старих, є діти, є, вірніше, нема дорослих, є діти і постарівші діти. Ну, це так, мабуть. Ну, так, як чоловіки, вони тільки іграшки дорожчі стоять. Так, будь ласка, до цієї ж теми. Ну, шановні друзі, треба розуміти ситуацію наступним чином, що дуже багато чомусь сподівалося, що має статися щось екстраординарне, коли зміниться ця влада, прийде інша. Треба розуміти, що коли обіцяли зменшити тарифи, брехали. Що люди повелись на такий примітивний фільм? Так, повелись на брехню, звичайно, на технологію. Це медійна технологія, і ми прекрасно розуміємо, вона політтехнологічно вдало виконана. Ви допускаєте, що, скажімо, може бути Галустян зараз балотуватися на президента Росії? Ну, там медійний простір під контролем, ви не забувайте. Це зовсім інша ситуація. І там олігархи не впливають так сильно на ЗМІ. Там впливає єдина персона на ЗМІ. На те, тобто що в них більше демократії виявляється? Ні, олігархи... в них менше демократії. Так от дивіться, в чому ситуація. Значить, ця вся технологія спрацювала, і чомусь подумали, що от зараз щось зміниться. Ну, як можна зменшити тарифи, якщо МВФ проти? Як можна підвищити пенсії, якщо МВФ буде проти? Як? От, треба просто зрозуміти, що зміниться... А як можна було в фільмі підкинути документи і послати МВФ у пішу еротичну подругу? А зараз сильно посилають Гончарука, який МВФ каже, що Гончарук має залишитись. Власне. І що робить президент? І що, його хтось стимулює, змушує йти відставку? Повтирався і сказав, що це дощ. Ну, от, власне кажучи, от треба розуміти. І зверніть увагу. Скажіть, будь ласка, от люди ходили голосувати, вони там всіх обирали. Хтось за Гончарука голосував? Хтось за пані Рожкову голосував? Хтось за пані Ковалів голосував, і далі за списком, за тих людей, які сиділи за цим столом. Я це веду до того, що чергове людей, звичайно, одурили, обманули. І... Гаразд, древня латинська мудрість – лох ні мамонт, лох ні вимрі. Гаразд, а ми йдемо далі. Під Офісом Президента зібралися кілька сотень активістів з вимогою звільнити директора НАБУ Артема Ситника. Люди обурені тим, що антикорупційне бюро очолює людину, яку суд визнав винною у корупційному правопорушенні. Активісти наполягають на тому, що Ситник повинен був звільнений, оскільки він дискредитує саму ідею боротьби з корупцією в Україні. Нагадаю, Рівненський апеляційний суд визнав Артема Ситника винним у корупційному правопорушенні. Посадовець не вказав у декларації елітний відпочинок, який оплатила інша людина, що фактично є хабарем. У підсумку Ситник внесений в реєстр осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, а від себе й додам, що я спілкувався, власне, з Володимиром Бойком, і він мені, власне, розказав суть оцього фешенебельного відпочинку в мисливському господарстві, за який Ситник, скажімо так, не розрахувався фінансово. Чому, перше, в мене от два запитання. Хто ці сотні активістів, за що вони живуть, і чому вони якось так, знаєте, як групки, то там випливають, хоч ми прекрасно розуміємо, що ми нічого не розуміємо в боротьбі з корупцією, коли утворюється всякі НАБУ, і по суті це бронкування антикорупційних організацій, ну це виглядає, знаєте, як скорпіони в банці. По суті вони поборють один одного, а не борються з корупцією. Ну, я б розділив би це питання на дві частини. Про Ситника і про антикорупціонерів. До них я ставлюсь дуже, знаєте, так, ну... Ну, ви сказали, що волонтери, вони мають довіру в суспільстві. Ні, давайте одне не порівнювати з іншим. Волонтер – це той, хто кладе здоров'я, допомагаючи армії.
А є люди, які дивіться, скільки вже корупційних скандалів було, і були прізвища, пам'ятаєте? Я вже не буду зараз їх рекламувати. Ну, вони з'являлись крізь, їх били, вони били. А зараз де вони? Ростуть нові. Можливо, навіть на наглядових радах. І мене не... А, ну так, ми ж пам'ятаєте, з вами в ефірі обговорювали пару-тройку зарплат, таких, які там, що вже зараз з'явилися навіть фотографії, там, пан Ліщенко, мабуть, нову квартиру буде будувати. Не втримався, прізвище згадав. Але дивіться, мене в нинішній момент не цікавить оцих 100 людей. Мене цікавить, знову буду ідеалістом, чому людина не подала відставку. Людина, керуючи таким серйозним органом, який мав би щось змінити в державі, в нашій, ну, будемо вірити, або ну, вірили на той момент, виникла не підозра вже, а конкретно, ну, це ж конкретно, це ж вже все написано. Пан Глазів, у нас програма 16+, і ми прекрасно розуміємо, як пан Ситник заліз, став на ту посаду, і ми пам'ятаємо з вимогу заокеанського куратора стосовно саме цієї кандидатури. Так, але все одно у нас повинна бути політична культура. Ну, не втримують, не. Ми, у нас є там якісь заокеанські, якісь там залєські, ті, хто у нас когось тут тримає, так? Але ж у нас повинно нарости щось, те, що своє, і те, що буде чесним. І вже пора цьому нарости, тому що, ну, розумієте, от, з людьми можна довго гратися, обдурювати, можна їх водити за носа, але колись стане така ситуація, що буде вирішувати просто, вибачте, груба фізична сила. І до цього не треба доводити. Треба на кожному етапі, просто із-за того, що не то, що ти такий порядний, а із-за того, щоб, ну, інстинкт самосохранення. А давайте попробуємо жити по правилам, хоч якимсь, тому що виходить у нас зараз правила для тих, ну, тих 100 людей, які стоять, так, або хто по вулицям ходить. А отут люди, вони можуть боротися з корупцією, бути корупціонером. Ви знаєте, я мушу підтвердити, бо тому що я сьогодні так сталося, я давав коментар своєму кримському колезі, особисто його знаю, пану Сергію. Крим – це Україна, я вважаю, звісно. І я йому давав коментар, власне, на ту тему, що у нас унікальна була ситуація. Українці вкотре доказали, що ми не є антисеміти, навіть на побутовому рівні. Тобто ми обрали 73% людини, яка декларувала, ну, тобто не приховувала свого походження єврейського. І при тому всьому в нас, напевно, було тільки, можливо, в Ізраїлі, це ми друга країна, де одночасно і прем'єр-міністр, і президент були етнічними євреями. Це при тому всьому, що націоналістичні партії четверо разом взяли, здається, трошки більше 2% народної підтримки. І при тому я якраз, власне, давав коментар і як прогноз, що зараз, власне, це для тих праворадикалів і для цих всіх вуличних активістів, це можливо бути як поживи для сплеску такого вуличного антисемітизму, бо тому що зараз почнуть всі знов невдачі, знаєте, що як шукати, а хто в цьому винуватий? Знаєте, хто винуватий, що ділять? Ну, знаєте, власне, я боюся, що коли ці табуни тих людей в камуфляжах, яке називає камуфлонів, тобто камуфляжних муфлонів, які не знати, за чиї гроші фінансуються і звідки вони сім'ї годують, тому подібне, що вони бігають по тих всіх судах, один другого підтримують. Якщо вони будуть дістануть з хронів свою ж таки незаконну, незареєстровану зброю і будуть тут бігати, то нам всім від того буде непереливки. Та немає у нас проблеми дискримінації взагалі, якщо взяти при ознак расизму чи антисемітизму, у нас взагалі ця проблема, вона майже завжди була притягнута за вухо. Це для грантоїдів, які на тому заробляли. Це навіть питання було, якщо подивитися статистику навіть європейських країн, то в нас взагалі якісь поодинокі випадки, які трапляються, вони не є, вони не впливають на загальну статистику. Погоджуся, до горе-активістів повертаємося. Якщо горе, ну, слухайте, горе-активістів, ми прекрасно розуміємо, що дійсно Національне антикорупційне бюро як орган створювався фактично, ну, під тиском, да, нав'язаний був, що давайте створіть НАБУ, тому що є ідея боротися з корупцією. Ну, створили, от є в нас директор. Питання тепер про підзвітність цього органу. От кому він підзвітний і як? Мав відбутися аудит Національного антикорупційного бюро. Він же ж не відбувся? Ну, не відбувся. Як там з аудиторами, теж невідомо. Був один склад аудиторів, потім там звідти пішли, от пан Жебрівський, зараз, до речі, був інший. Дуже визначально. Тобто, ну, хто скажіть, будь ласка, управляє на Ситником? У нас, якщо є орган, він має бути підзвітний і підконтрольний. В будь-якому випадку, за нашою Конституцією, двом структурам – парламенту і президенту. Так у нас визначена Конституція. Якщо він їм не підзвітний і не підконтрольний, то що це за такий орган?
і як він може діяти в межах правового поля України. От виникає запитання, просто елементарне. Виходить, що нам створили структуру, яка дійсно прикривається окремими активістами, фактично. Ну, структура ця, так, є, які називають себе, значить, антикорупціонерами, борцями з корупцією. Професійними. Про, значить, в громадському секторі. І зверніть увагу, вони з'являються, представники їхні з'являються в списках різних політичних сил. Абсолютно різних. І владних, так званих, і опозиційних. Вони з'являються. Грантоїни – це такі, як мишече лайно. Його всюди купа. Воно маленьке, але смердюче. І це виникає проблема, що, слухайте, у нас є органи, які фактично не можна проконтролювати. І вони не є підзвітними. І оце є велика проблема. Тому що, якщо є органи, які без контролю, мені здається, ми маємо над цим вивчити вже, зробити досвід якийсь. І тобто, на помилками. Знаєте, американці, коли мали Гувера, після того, як він перебував так довго на посаді, почали змінювати законодавство і вчитися. Строки перебування директора ФБР на посадах обмежили, їх повноваження. Будь-який правоохоронний орган має бути підзвітний. В першу чергу, звичайно, парламенту, парламентсько-президентській державі. Якщо в нас не підзвітні структури, то це безконтрольність. Не підзвітний. Це безконтрольність. Але це називається ще найгірше, не просто непідзвітний. Справа в тім, що він тоді називається не правоохоронний орган, а владоохоронний орган. Причому він фінансується нами як сумлінними платниками податків. А ми йдемо далі. Верховна Рада звернулася до президента Італії з проханням забезпечити об'єктивність під час розгляду апеляції у справі нацгвардійця Віталія Марківа. Народні депутати звертають увагу на те, що процес проходив у глибоко антиукраїнській атмосфері, докази сторони обвинувачення базувалися на чутках та упередженнях. Автори заяви вважають, що справа Віталія Марківа продемонструвала очевидні порушення принципів верховенства права, гарантії на справедливий суд та презумпції невинуватості. Тому український парламент просить, аби президент та парламент Італії в рамках своїх повноважень забезпечити чесний судовий процес. Нагадаю, італійський суд засудив нацгвардійця Віталія Марківа до 24 років ув'язнення. Його звинувачують у загибелі італійського фотокореспондента Андреа Рокеллі на Донбасі. Від себе добавлю, бо я їздив на засідання, власне, туди, в Мілан. Там не тільки, там ще й Андрій Міронов загинув. Теж перекладач і теж фотограф. І, власне, я дотичний до цієї теми, я обурений, бо тому що мало того, що Україна сама себе ганьбить, це, знаєте, такий, я не знаю, як це українською, російською мовою, самоунічиження, коли на будівлі головного управління МВС в Києві начепили величезний бікборд людини, яка засуджена. Це означає, що і тепер заява від парламенту, що буде, знаючи, що суд там дійсно незалежний, там не можна на нього вплинути. Яким чином парламент і президент Італії мають впливати на... Ну, ваша точка зору... Хвилько, ваша черга, пане Олеже. Ваша точка зору. Ну, чи це не блюзнірство? Чому вимагають, показують, що буцімто в Італії припускають незалежна судова влада? Дивіться, от як на наших приміщеннях висять людей, портрети людей, яких засудили, ув'язнили в Росії. Вас це не бентежить? Ну, чому воно висить? Це частина ідеологічної війни. Ну, а тут ви говорите про те, що... Ну, з Росією, допустимо, убили... ідеологічна війна, а Італія – це ж буцімто друг? Ну, буцімто друг Росії теж. Дивіться, ми зараз, от ви сказали там, камуфлони, а я знаю, що в суд приходять люди, які пройшли війну і приходять затримувати не тому, що їм гроші платять, підтримувати, а приходять тому, що вони так скільки бажають. Скільки ви спілкуєтесь? Ну, наприклад, у вас є хоча б 30-40 атошників, з якими ви зараз спілкуєтесь більш-менш? 30-40, я думаю, що ні в кого немає. Ні, власне, я колишній фронтовий кореспондент, мене більше по обидва боки. Я мушу сказати, що тільки дійсно воювали, вони ніколи не будуть публічними. Це перше моє застереження, і я знаю, що в основному двіжує, так би мовити, так звана диванна сотня. Не тільки. Давайте ми сюди не будемо переходити, тому що 30-40 я не знаю, а конкретних там 5-10 чоловік рекламувати не буду, вони і там були. На фронті активно ми йдуть на суд підтримувати. Вони зараз в лікарнях лежать, тому що вони віддали саме дороге це здоров'я. Так, про Марківа ближче. Про Марківа, а там же ж докази дуже ж цікаві. Він же ж фактично в іншому місті знаходився. А оці два журналісти, як ви називаєте, вони себе не ідентифікували як журналісти. Я коли їздив як журналіст в зону ООС, і на мені було написано, що я журналіст, що я так далі. Нагадаю, це був, бо я в той час там так само був, але я був в стороні ЛНР.
мер, до речі. Це був, здається, липень 2014 року. Ну, на них було написано, що це преса? Ну, у мене, наприклад, був бронежилет преса, але, якщо чесно, тоді більшість журналістів взагалі не мали бронежилетів темно-синіх, або вони мали такі військового типу оливкові. Ну, питання в тому, що там з доказової бази теж багато питань, чи вбивала ця людина. То ви не довіряєте, що італійський суд міг не розібратися і впаяти понад 20 років в'язниці? Із тих кадрів, що я бачив і показувала, де він географічно знаходився, і я, наскільки пам'ятаю, там зараз можу помилятися, тому що вже давно було, що він не володів цією зброєю. Тобто він не стріляв з цього, що вбили журналістів. Ну, псевдожурналістів, тому що я їх не вважаю журналістами. Тому що вони себе не ідентифікували. Якщо військовий – це військовий, ну, ми розумієте, про що ми зараз вам договоримося, що виявляється і злочинів проти людства, проти мирного населення не могло бути по обидва боки фронту. Вірніше, з українського боку міг бути тільки сторони, типу, що сепаратисти там, ми можемо до такого договоритися. Просто війна – це від сатани, від диявола. Я вам говорю це як пацифіст, миролюбець. Я, ви знаєте, не прихильник вирішення економічних проблем військовим методом. Але, гаразд, у нас є телефонний дзвіночок, можливо, до цієї теми. Доброго вечора, хто ви і звідки ви, і ваші запитання. Юрій Харков. Будь ласка. Італія не розуміє, що вони стати за ньому з Росії. Що, коли на її території будуть російські танки, тоді вона розуміє, що вона була не права. Зрозуміло. Дякую. Ну, це радше репліка. Але в будь-якому моменті я теж припускаю, ну, допустимо, що це наслідки ідеологічної війни і, ну, скажімо так, інформаційної війни. І Італія, ми прекрасно розуміємо, що 5 зірок, які там зараз при владі і тому подібне, вони, скажімо так, дехто їх вважає проросійськими. Хоча, думаю, радше вони проти... вже не при владі. Ну так, але вони вже на той момент, але вони були, якби, все ж таки, я вважаю, проіталійськими, бо їх обрали італійці. Чи допускаєте ви, що суд міг не розібратися і дати такий захмарний термін навіть по італійських мірках? Ну, чого ж не допускаю? Допускаю, звичайно, тому що судді теж можуть помилятися. Це нормальні речі, мабуть, маючи певну недостовірну доказову базу або неповну доказову базу. Або неналежні докази і багато інших речей. То в чому зараз ситуація? Україна ініціювала апеляцію. Це згідно італійського законодавства. Так. І згідно українського, згідно будь-якого законодавства, будь-яка людина, яка отримала вирок першої інстанції, може звернутися в апеляційний суд і його оскаржити. Це право. Відтак, Україна скористалася своїм правом. Там пророблена робота з українським посольством, з МВС, Національною гвардією. Щодо надання доказів, перекладених на італійську мову, на запити, на багато інших речей. Про те, що, як казав уже правильно мій колега, про те, що зброї такої не перебувало. Наприклад, на озброєнні тоді в Національної гвардії, конкретно в цій військовій частині. Багато інших моментів. Тобто це ж не просто якийсь так званий політичний хайп. Це ініціація апеляції. Тобто в рамках законодавства Італії юридичний процес. Якби це було виключно політична складова, коли ми кажемо, от є рішення суду, але ми його не визнаємо і в той же час нічого не робимо, просто бігаємо, перепрошую, з плакатами Марківа і кажемо «фрі Марків по світу». Але це ж юридичний процес, який триває, і він не закінчений. І в рамках цього процесу держава сказала, що є громадянин, який брав участь в проведенні антитерористичної операції, брав законно. Тому що він діє в межах закону. На думку нашу, України і Національної гвардії, він був звинувачений, засуджений уже італійським судом незаконно. І ми хочемо, щоб суд розібрався і апеляція дала цьому оцінку. Є на це повноваження? Є. Україна показує, що навіть за кожного громадянина, який перебуває навіть в країні ЄС, ми готові боротися і захищати його. Я вважаю, що в конкретному випадку в цьому це є нормальна історія. Я вам скажу таку, зважаючи на те, що, по суті, ви двоє маєте однакову точку зору, я візьмуся як телеведучий взяти третю точку зору. Тим більше, я був колись військовим кореспондентом, і ту точку біля переїзду, там такі, можливо, бачили фотографії, багато було, де такий один вагон вантажний, прострілений багато. То я пам'ятаю, ми тоді на Бетері проскакували, бо він тоді був дійсно тоді ще під обстрілом, бо ми були, це було Карачун, як то там, Карачун-гора на Слав'янському. Так, але я до чого веду? Невже ви, я вже якби з позиції іншої, бо тому що у вас спільна позиція, невже ви не вважаєте, що італійська влада таке звернення буде вважати тиском на судову владу? Вони ж там точно знають, що італійська влада, що італійська судова влада є незалежною, на відміну від української судової влади.
Ну це ж елементарний тиск. Вони що не знають, що є процес, навіть чи на стадії другої судової інстанції, апеляції, чи на касації. Не мають права ні парламент, ні президент, ні будь-хто втручатися. Навіть якщо це є, ймовірно, можемо допустити суддійська, а там в даній ситуації суддійська колегія присяжні, суддійська помилка. Таке могло бути. Суддійські помилки, ви знаєте, скільки людей навіть смертну кару їм дали, а потім вияснилося, що це була суддійська помилка. Є класичний американський фільм нещодавно теж, класичний, про те, як один з присяжних змінив точку зору всіх і врятували дійсно невинного. Пане Олеже, це є тиск на італійське правосуддя чи не є? Мене в цьому питанні, вибачте, цікавить істина. Ну, тисне, не тисне. Тут є а заява, вона це піар, чи це дійсно вони хочуть, щоб була істина? Чи це тиск на судову владу Італії? Ну, по-перше, я думаю, що ми не повинні бути адвокатами Італії. Якщо вони вважають це тиском, вони повинні про це сказати. Ну, тому що Італія – це далеко. Але це цивілізована країна Італія. Ні, вона, ну, якщо її не влаштовує те, що зробила українська сторона, так, то я думаю, що є способи і методи відреагувати. Тому я тут ну, тиску не бачу, тому що в мене трошки, ну, я не є стороною, ні. У мене є свої суб'єктивні оцінки даної ситуації. Тому я за тиск це не вважаю, а якщо Італія або якісь певні органи в Італії вважають за тиском, вони повинні про це сказати. А я вам тепер додам, бо тому що, ну, може ви не знаєте, я є керівником спілки блогерів України, є така організація СБУ, так, має свій сайт. І, власне, наш стрінгер був там, в Італії, на суді, робив стріми звідти. Олександр Мединський. І він казав, що найбільше, власне, українці самі себе зганьбили тим, що вони там почали кричати італійським суддям і італійським присяжним ганьба в таких, я би, ну, це кращих, в найгірших українських демократичних традиціях. Пане Олександре. Ну, стосовно тиску української влади на незалежний італійський суд. Я мушу сказати, що традиція кричати під час судових процесів пішла з Франції. Ну, тобто в Франції були великі політичні процеси, дуже багато людей збиралися, і, значить, це було як шоу в свій час, телебачення не було. Ще тоді, коли гільйотинки були, так? Да, ну, а гільйотини скасували у Франції тільки в 20 столітті. Так. Це не так давно було, до речі. Останнє навіть відео було, яке, власне, спровокувало хвилю обурення, здається, тунійського мігранта, який розчленував жінку. І, власне, тоді вони відмінили гільотину. Так, так. Тобто це не... Ну, але емоції людям, громадянам, вони притаманні. В чому ситуація? Верховна Рада, як політичний орган, звернувся до політичного органу в межах своїх повноважень. Верховна Рада має право робити заяви? Має право. Це політика. Голосувати? Ну, це правильно? Ну, це а політика. А та юриспруденція? Ну, в тексті заяви є, що в межах своїх повноважень. Вони звертаються до гаразд. Президента Італії вони і парламенту знали, Італії. Ніяких немає. І в межах своїх повноважень. Ні, ну почекайте, в будь-якій країні президент чи парламент, вони гарантують в тому числі і дотримання, і право обвинуваченого, і на справедливий суд, і багато інших речей. Вони голосують за гаразд. Закони. Я в даній ситуації виступив як в ролі адвоката диявола, бо тому що я, по-перше, трошки в тій темі, і як колишній військовий кореспондент. І, власне, я в даній ситуації виступив з позиції не то, що захисника Італії, а захисника цивілізованої країни, де існує цивілізована незалежна судова влада. А ми йдемо далі. Міністерство культури, молоді і спорту представило законопроект про дезінформацію. На меті законодавчої ініціативи – встановити контроль над ЗМІ. За дезінформацією з третього порушення накладається штраф майже у 5 мільйонів гривень. І так за кожний випадок порушення. Відмови добровільного спростування каратиметься жорстоко. Передбачено штраф у майже 10 мільйонів гривень. Видалення такого матеріалу коштуватиме близько 24 тисяч гривень. Систематична масова дезінформація, що становить загрозу національній безпеці, каратиметься штрафом або виправними роботами до 2 років. Подумали законотворці і про використання фейкових акаунтів та ботів. За поширення дезінформації за їхньої допомоги пропонується покарання від 2 до 5 років. Так само, як і за фінансування масової дезінформації. Той самий строк. От, шановні, зараз дійсно є можливість обговорити оті всі захмарні штрафи, вони можуть виступати також, як і, по суті, таке глобальне покарання ЗМІ, яке потім вже не зможе врятуватися. Тобто це може бути як один з випадків цензури, боротьби з інакодумством і з
політичними опонентами, пане Олеже? Ну, дивіться, дезінформація. От я слухаю зараз, і от беремо передвиборчу гонку, да? Там же ж, що тільки не буває. Це ж обіцянки цяцінки. Ні-ні-ні, там же ж і про те, що когось убив, ага, і так далі. А чернуха що це? Чернуха. А це ж вона теж дезінформація? Коли людина... Ну це ж є закон, у нас є стаття про наклепи. Ні-ні-ні, я прошу, я прошу. Наклепи, там є кримінальні злочини. Ні, так ви дослухайте, я вам прошу кажу, що, скажімо так, що одна із політичних сил, успішно використовуючи такі технології, прийшла до влади. І тепер вона просто це закриває. Ну, тобто, я змогла, ви не зможете. Нам це допомогло, а ми знаємо, що це працює, тому воно більше працювати не буде. Я так бачу. Один із мотивів. Це я можу припустити. З іншого боку, що таке дезінформація? Ну, якщо чесно, наскільки розмите поняття? Так, і тому можна буде під дезінформацію навіть одна з кожного з нас зараз вже звинуватити в тому, що ми якісь, ну, от для когось із нас те, що ми говорили, для вас це, я сказав дезінформацію, для мене... Ні, ну коли, скажімо, є різні точки зору експертів, це з цього складається об'єктивність, глядачам робити висновок. Правильно. Ми для них даємо різні точки. А буде якийсь сидить товариш, який буде дивитися ці ефіри і ставити там, ага, тобто ви вважаєте антидемократичну цю норму, ви, пане Олександре? Дуже небезпечно. Я погоджуюсь з паном Олегом, тому що, ну, розумієте, спокуса ж використати тих же ботів в інтернеті. Ну, слухайте, кого цим здивуєш, що політики користуються ними в соціальних мережах і всюди? Ну, так вони що, хочуть самі собі обрізати? От, чи вони хочуть, я не знаю, вибори вже не проводити ніколи? А як вони їх будуть проводити? Я думаю, що будь-який контроль отак от над інформацією, над висловлюваннями – це запровадження тієї чи іншої мірою цензури. І про це треба говорити відверто. І треба сказати, що а цензура, це я хочу нагадати, це є обмеженням прав людини. Тобто у нас діють документи, у нас діє загальна декларація прав людини, Європейський пакт про громадянські і цивільні права, зрештою Конституція України, яка передбачає думку на свободу слова, вираження і так далі. Якщо ця думка, звичайно, там не посягає на національну безпеку, ну є там категорія злочинів передбачених, територіальну цілісність, розпалювання ворожнечі, тощо. Якщо у вас є думка з цього чи іншого питання, ви маєте право її висловити. А тепер так, скажіть, будь ласка, якщо я, наприклад, скажу, що, ну, теоретично, от прем'єр-міністр вас обманув, от глядачам, або скажу, що там президент вас обманув, значить, мені скажуть, що це дезінформація, тому що буде сидіти цензор, який скаже, ні, президент каже правду, і прем'єр каже правду, це він брехує. Але добре, що якраз от ми, це консенсус, тому що всі троє ми погодилися, що це просто бажання знищити політичних конкурентів. І один з виглядів цензури, особливо, якщо зважити на те, що існує чинна стаття в Кримінальному кодексі України про наклеп і завідомо поширення завідомо неправдивої інформації. Від себе додам, я сьогодні був на засіданні Комітету інформаційної політики, очолюваного Олександром Ткаченком, нашим колишнім колегою, і мене глибоко обурило те, що наша опозиція, виявляється, не така вже вона і опозиція, бо тому що там присутній там Юрій Павленко, який тут неодноразово в студії бував, ми тут дискутували, Рінат Равілійович Кузьмін, який теж, я його вважав бійцем, ну, за Качного не буду говорити, в нього більш складніша політична біографія. Але справа в тім, що опозиція, вони виявили сьогодні, що виявляється у Порошенка, ну, в трьох представників, там, здається, Федина була, В'ятрович і Княжицький, у них був альтернативний законопроект про ЗМІ. Опозиції, виявляється, не було. Ви розумієте, яка ганьба несусвітня? Виявляється, в нас люди навіть не розуміють, що зараз всім, як то кажуть, жаба пипки дасть. Це абсурд. Зараз ця нова влада, ну я як журналіст, і ви теж як політичні глядачі, які користуєтеся в повні статтею, врешті-решт, не тільки Конституції України, але й статтею 10 Європейської конвенції про оціночні судження, про право критикувати владу, про врешті-решт право на свободу сумління, совісті і свободу слова. Виявляється, це зараз отак все підвисло на волосинці. І в мене є підозра, так як вони сьогодні проголосували, 6 за, 3 проти, і 3 утрималися. Ну, 3 про це була опозиція, 3 утримались, це були порошенківці. Я думаю, що так, з таким самим результатом вони ще проголосують у залі Верховної Ради. Гаразд, у нас буквально це тільки вже остання підтема. Це
Це радше буде як інформація для наших шановних глядачів. Міністерство охорони здоров'я оприлюднило перелік послуг, які українці зможуть отримувати безкоштовно. Це, зокрема, лікування інфаркту, інсульту, допомога під час пологів, рання діагностика онкологічних захворювань. Лікарня чи поліклініка, які хочуть надавати ці послуги, мають укласти договір з Національною службою здоров'я, і від 1 квітня для їх пацієнтів запрацює програма медичних гарантій. Загалом туди входитиме 50 процедур, за які сплачуватиме держава. А напередодні президент підписав указ про відкриття для усіх громадян лікарні «Феофанія», яка, нагадаю, була доступна лише для високопосадовців та народних депутатів. Вже навесні вона має приймати на лікування і діагностику усіх, хто цього потребує. Ну, вас, по суті, по хвилині, бо тому що ми всі чекали, коли нарешті медична реформа буде дружити з страховою медициною. Зараз якісь трошки зачатки, бодай по 50 випадках, і хоча б започатковані. Ваша точка зору, це добре, чи все ж таки це піар і чергове розкрадання коштів буде? Ви, як завжди, кажете, що в кінці треба щось гарне сказати. Я хочу, щоб кожен, хто нас дивиться, не скористався цим. Не тому, що він не встиг цим скористатися, а тому, що він був здоровий і щасливий. Це раз. Про Феофанію у мене, знаєте, є своя суб'єктивна думка, і бачите, я вже вчуся говорити правильно, що Феофанія, якщо ніхто не знав, можна було лікуватися весь цей час будь-кому. Можна було приходити, і так, як у багатьох, їх можна було заплатити і отримати платні послуги. Тому вона була відкрита для... Ну, в мене так сталося. Тому, ну, класно. Це круто, це можна сказати як привід, так? Ну, Феофанія для всіх. Звучить класно. Все ж таки, медична реформа багато вважають серед народу як одним з таких виточених видів геноциду, особливо без страхової медицини. Оце, що я зачитав, це брехня, піар чи чергове намагання розкрасти під державний бюджет? Ні, ну це дезінформація може бути, не треба, це вже не брехня. По-перше, я не бачив перелік послуг, але маю надію, що їх буде... Інфаркт, інсульт, урентні. Так, це. Але я маю надію, що буде він дійсно широкий, люди зможуть отримати допомогу. Єдине, що я хочу сказати, що не хворійте, бережіть себе і своїх рідних, бо лікуватися дорого. І все-таки я хочу побажати, щоб у нас в кожному, бодай, обласному центрі, а краще в великих всіх містах, з'являлися такі лікарні не тільки як Феофанія, а ще краще. Тоді можна сказати, що це індикатор успішності, зокрема, і медичної реформи, і влади. Я думаю, на такій успішній ноті, що дійсно краще бути здоровим і багатим. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були політолог Олег Лісний та політичний експерт Олександр Мосієнко. Це була програма Prime Аналітика. Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайте до нас у Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. І шукайте телеканал КРТ уже і в Телеграмі. Попереду багато цікавого.